Це може стати капітуляцією, а не закінченням війни. Так, тепер вже колишній президент Петро Порошенко називає намір свого наступника Володимира Зеленського провести референдум про мирні домовленості з Росією. Бо в Кремлі не збираються припиняти війну на українському сході, яку самі ж і розв'язали. Крим і далі в окупації, а 24 українських моряки досі в російському полоні. Хоч зараз, каже Петро Порошенко, провину за це деякі політики з оточення Януковича намагаються перекласти саме на нього. Майбутні дочасні вибори Петро Порошенко назвав неконституційними, але запевнив, його фракція буде у парламенті 9-го скликання. Ми бачимо, що почали діяльність ця команда з порушення Конституції. Кожний справжній політик в будь-який час має бути готовий до виборів. Моя команда готова до виборів. Вони збираються притягнути мене до відповідальності